Донбас. Танки під щастям, обстріли Донецька та Дебальцевого. Під прицілом бойовиків не лише солдати, а й мирні люди є жертви. Гроші на армію або як відрізнити волонтера від шахрая. У Харкові міліція затримала 20 людей за участь у незаконному антиукраїнському мітингу. Не стільки за незалежність, як за право обирати власне майбутнє. Десятки тисяч каталонців хочуть референдуму щодо виходу регіону зі складу Іспанії. Вітаю. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я Ігор Попковий. Я дякую, що ви з нами. Один військовий загинув, 8 поранені. Так закінчився ще один день протокольного перемир'я на Донбасі. Проросійські бойовики режим тиші ігнорують, цілять не тільки по українських позиціях, а й по мирних людях. Знову пережило артобстріл «Щастя». Це містечко біля Луганська. Ба більше, є інформація, що до нього бойовики стягнули танки. А на Донеччині найгарячіше під Дебальцевим. Місто контролює українська армія, але терористи заблокували його з трьох боків. І не впинно накривають артилерією. Танки до щастя. Бойовики підігнали із сусіднього Луганська 20 панцерників. Про таке пише керівник області Геннадій Москаль. За його інформацією, колона стоїть біля селища Металіст, що за 15 кілометрів від щастя. Далі поки що не рухається. Тим часом військове командування Півночі, яке відповідає за територію, повідомляє, бойовики знову тричі обстріляли Луганську ТЕС, яка у щасті. І 6 разів накривали мінометами та гранатометами українські блокпости на в'їздах у місто. Напередодні по житлових районах гатили з боку Веселої гори. У центрі РНБО звітують, є жертви і руйнування. Пошкоджені будівлі міської лікарні, військової комендатури, житлово-комунальної контори та ПТУ номер 50. Внаслідок цих обстрілів загинули мирні жителі. Зокрема, одна жінка, поранено 16 мирних жителів, троє з них у важкому стані. А з Первомайська терористи ЛНР цілили по Гірському, яке теж контролює українська армія. Снаряди зрешетили п'ятиповерхівку і кілька приватних будівель. Осколками зачепила двох чоловіків, одного смертельно. У штабі АТО називають інші міста, які теж пережили нічні обстріли. Напередодні увечері непідконтрольні збройні формування обстріляли позиції українських військовослужбовців в районі населених пунктів Фрунзе, Богданівка, Пєски. Найбільш напружена ситуація склалась поблизу Дебальцевого. Бойовики неодноразово обстрілювали наші блокпости в Малоорловці, Попасній, на кургані Могила Гостра, штурмували Никішино. Наразі позиції українських військовослужбовців залишаються під контролем сил антитерористичної операції. Не вщухають канонади під Дебальцевим. Це стратегічний пункт, розташований між Донецьком і Луганськом. Дебальцеве на тепер під контролем сил АТО, але з трьох боків оточене терористами. Єдина дорога до міста – напівзруйнований міст. Решта під'їздів блоковані найманцями. А це все, що залишилося від переправи між Комунаром і Нижньою Кринкою. Важкі бої за селище йшли із серпня. Цю територію на тепер контролюють бойовики. До глухої ночі офіцери Російської Федерації з групи контролю за буферною зоною обговорювали з бойовиками режим тиші. Втім, на чому розійшлися, у Радбезі не знають. Російські представники на чолі з заступником головнокомандувача Збройних сил сухопутних військ Російської Федерації генерал-лейтенантом Лінцовим Олександром Івановичем зараз знаходяться у Донецьку. До першої ночі там проходила зустріч росіян з представниками незаконних збройних формувань щодо встановлення режиму тиші. Наразі російські представники не повернулися. Результатів цієї зустрічі ми не маємо. Тим часом суботній ранок у Донецьку почався з артилерійських залпів. У мерії кажуть, вибухи чули в усіх районах. Півміста залишилося без води і газу. Комунальники намагаються полагодити пошкоджені труби. Зате жителям Луганська нарешті повернули воду. У місті відремонтували насосні станції, повідомляє Радбез. Залишилося налагодити постачання трьом сусіднім містечкам. А ось із газом в області сутужно. У центрі РНБО кажуть, у 4 десятках населених пунктів газогони в критичному стані. Світлана Максименко, новини ЮБР.
Бойовики припиняють обмін полоненими і звинувачують Київ у порушенні умов передання в'язнів. Про це заявив міністр оборони невизнаної Донецької Народної Республіки Володимир Кононов. За його словами, зі 174 військовополонених, яких Київ передав Донецьку, тільки 30 справді бійці армії так званої Новоросії. Кононов каже, що українська сторона видає інших людей, а не тих, хто є у списках. Додам, що досі не відбувся обмін за формулою 60-60, який мали провести ще в серед. Про передання полонених Україна та самопроголошені республіки домовилися на переговорах у Мінську. Це був один з пунктів оголошення перемир'я. Прикордонників, які служать у зоні АТО, посилили новою технікою. Сьогодні туди відправили 8 вантажівок, 6 бронетранспортерів і 3 мікроавтобуси, повідомляють у Держприкордонслужбі. Це лише перша партія техніки для захисників кордону. Загалом воїнам передадуть 20 БТРів, відремонтованих на Миколаївському бронетанковому заводі, а ще 50 вантажівок. Гроші на це виділили в Кабміні. Сьогодні зранку колона рушила в бік Харкова. На вимогу президента України підрозділи Державної прикордонної служби посилюються бронетанковою технікою, вантажними автомобілями. Я хотів би побажати кожному з вас, щоб ви успішно справилися з поставленими задачами. Успішно повернулися до своїх сімей. 50 тонн продуктів, вода та амуніція. Львівські активісти вчергове передали військовим на схід допомогу. Не відстають і столичні волонтери, збирають гроші та закуповують найнеобхідніше для військових у зоні АТО аж до глибокої ночі. І я говорю зараз про тих, хто має насправді шляхетну мету. Бо на вулицях Києва є багато і таких, хто під прикриттям доброчинності набиває свої кишені. Як розпізнати шахраїв? Ірина Коваленко. Склад активістів-волонтерів. Напівпорожній, бо кілька днів тому все – продукти, ліки, одяг – доправили військовим у зону АТО. Керівник Андрій каже, головно збирають гроші на банківські рахунки. Втім, нещодавно поставили скриньки для пожертв у супермаркетах. Фонди, які ставлять волонтерів своїх, да, там, на точках, тобто у них, вони повинні давати їм пакет документів, копії пакету документів до самого фонду. Найголовніше – це свідоцтво про реєстрацію доброчинного фонду та документ, який засвідчує, що організація є неприбутковою. Скринька волонтера має бути прозорою, опломбованою та з печаткою. Скривається бокс, який опечатан пломбою, закритий на замок, або на одноразовий проволоку, як би скажемо, да? Вот. И в присутствии представителей супермаркета и волонтерского движения, может быть, кого-то еще, то есть как бы фиксируют, достаются деньги, фиксируется, сколько денег собрано. Утім, чесні волонтери можуть збирати кошти і без документів, якщо їхня організація не є доброчинним фондом. Тож у такому випадку єдиний спосіб переконатися, чи справді гроші підуть на добру справу – розпитати активіста про деталі. На що витрачають кошти, куди саме відвозять допомогу і де база волонтерів. Якщо є сайт, то подивитися, чи звітують активісти про витрачені кошти. Якщо ж віддасте кревні шахраю, то будете винні лише самі, кажуть у міліції. Заборонити давати гроші людям на вулиці ми не можемо, тому що це справа кожної людини окремо, за власним бажанням. Якщо немає заяв і повідомлень від громадян, у нас немає підстав розглядати цю ситуацію. Вони гроші збирають, але чи є там склад злочину? У столичній міліції кажуть, заяв чи скарг на волонтерів-шахраїв не надходило. Власними силами правоохоронці зафіксували лише один випадок шахрайства, коли гроші збирали від імені міфічного доброчинного фонду. Ірина Коваленко, Юрій Шульга, новини UBR. Антиукраїнський марш миру в Харкові закінчився, так і не розпочавшись. Міліція заарештувала близько 20 людей, які прийшли на заборонений судом захід. Серед них і головна харківська комуністка Алла Олександровська. Повідомляє міністр МВС Арсен Аваков, її головне гасло на мітингу було «Україна не держава». Нагадаю, МВС попереджало харків'ян не приходити на цю акцію, щоб не провокувати масових правопорушень та сутичок. Найбільш активні радикально налаштовані громадяни все рівно призивали інших громадян на проведення даного заходу. Працівниками були прийняті всі необхідні заходи для недопущення масових порушень громадського порядку.
І на завтра в Харкові запланований патріотичний мітинг, щоб показати, що сепаратизм у місті не підтримують. Після обіду розпочнеться марш миру вулицею Сумською, а потім відбудеться мітинг на площі Конституції. Для посилення заходів з охорони громадського порядку вулиці патрулюватимуть броньовані автомобілі, які належать до автопарку міліції. А на Андріївському узвозі столиці влаштували акцію, під час якої всі охочі мали змогу прикрасити символічного голуба миру синьо-жовтими барвами. Десятки українців долучилися до мирної ініціативи, щоб продемонструвати «Україна за мир». Синьо-жовті стрічки, малюнки та різнобарвні камінці залишають жителі столиці на символічному голубі миру. Такою акцією українців закликають до єдності. Олена та її донька Анастасія, які лише 7, знають не з чуток, що таке війна. З рідної Макіївки вони поїхали тиждень тому. Сьогодні прийшли підтримати мирну акцію. Це було навіть в нашому кварталі. Попала в наш дім снаряд. Не в наш дім. Ну, в наш дім. У нас пристроєчка бібліотека. Попала прямо в цю бібліотеку. Це було, звісно, страшно. Маленька Настя несміливо береться за пензлик і починає малювати. З-поміж різних трафаретів дівчинка обрала квіточку, бо для неї це символ миру. Я нарисувала цвіточок за мир. Хочу, щоб був мир. Ми за мир. Підтримати рух за мир прийшли студенти другого курсу одного з київських університетів. Разом з викладачем суботні лекції вирішили провести на Андріївському узвозі. Кажуть, до таких заходів приєднуються постійно, бо саме в ці моменти відчувають єдність українського народу. Дуже важливо, щоб люди якось відчували підтримку, якусь хоч би радість. Щоб всі розуміли, що Україна насправді дуже гарна країна. Подібні акції в столиці проводять не вперше. Це четвертий голуб миру, але, кажуть організатори, він особливий. Перші три символи розмалювали українські зірки разом з дітьми із зони АТО. А прикрасити цього голуба можуть усі охочі. Після завершення заходу синьо-жовтого голуба миру відправлять до Бориспільського аеропорту. Мы решили объединить всех жителей, которые желают мира, чтобы каждый присоединился к нашему проекту, каждый выразил на статую белого голубя свои пожелания, свое видение мира. Наша знімальна група теж долучилася до акції «За мир». Залишили і свій автограф на символі миру та єдності. Ганна Бороденко, Василь Дендін, новини ЮБР. Центральна виборча комісія зареєструвала 29 партій, які візьмуть участь у дострокових виборах до Верховної Ради в загальнонаціональному багатомандатному окрузі. Комісія відмовила тільки двом політсилам – патріотичній партії та партії пенсіонерів. Реєструвати кандидатів у мажоритарних округах будуть до 30 вересня. Додам, що вибори пройдуть 26 жовтня. Каталонія хоче відокремитися від Іспанії. Влада регіону вже оголосила проведення референдуму з цього питання. Його призначили на 9 листопада. Категорично проти відокремлення офіційний Мадрид. Володимир Унець з подробицями. Не так за незалежність, як за право обирати власне майбутнє. Десятки тисяч каталонців вийшли на вулицю на підтримку референдуму щодо виходу регіону зі складу Іспанії. Лідер регіону Артер Мас підписав декрет про проведення опитування. Як і всі нації у світі, Каталонія має право визначитися зі своїм політичним майбутнім. І це саме той меседж, який ми хочемо послати світу. Моя мета – дати людям цей вибір. Таке рішення Артур Мас ухвалив під тиском національного парламенту, який ще 19 вересня проголосував відповідний закон. Сепаратистські настрої домінують у законодавчому органі регіону. Ми маємо пишатися, бо 93% каталонських муніципалітетів підтримали референдум. Знаю, ми вже зробили багато роботи, але я вас прошу зробити фінансовий ривок. Кампанія стартує 4 жовтня, а 9 листопада ми маємо перемогти. Популярна ідея незалежності і серед населення. Це просто надзвичайно. Я за нього не голосувала, але те, як він себе поводить у цьому процесі, дуже добре. У Мадриді рішення каталонської влади вважають незаконним. З приводу проведення плебісциту на позачергове засідання у неділю збирається Кабмін. Іспанський прем'єр Маріано Рахой обіцяє, будь-яке рішення про референдум заблокує через Конституційний суд, якому каталонці теж не довіряють. Тут ж маніпулюють.
Вони всі маніпулюють. Мадридський уряд все організовує і всім маніпулює. На що нам чекати? Вони призначили цих людей, які приймають рішення. Це не конституційний суд, це конституційне сміття, призначене смітниковим урядом. Жителі ж інших регіонів, зокрема столиці, спокійно ставляться до сепаратистських намірів співвітчизників. Мовляв, як і у Великобританії, справа далі балачок не зайде. Я гадаю, буде так, як і в Шотландії. Коли їм скажуть, давайте, хочете йти, йдіть. Їм більше цього не захочеться. Мені здається, забороняти референдум неправильно. Я вважаю, все дуже погано. Отак все просто. Все-все погано. Хочуть відділитися? Давайте, відділяйтеся. Йдіть до дідька і дайте нам жити спокійно. Каталонія – найбільший регіон країни. Тому на фоні загальної фінансової кризи сепаратистські настрої останнім часом набрали нової сили. Та й референдум у Шотландії створив прецедент. Згідно з опитуванням, більшість каталонців підтримують ідею референдуму. Відокремитися хоче приблизно половина. І лише трохи менше чверті підтримують проведення опитування, навіть якщо Мадрид назве плебісцит незаконним. Володимир Унець, новини UBR. У романтичній Венеції перекрили центр міста. Все через весілля голівудського ловеласа Джорджа Клуні. Холостяк, який божився, що ніколи не одружиться, таки поєднує життя зі своєю обраницею Амаль Аламуддін. Святкові заходи триватимуть 3 дні. Туристи та медійники звідусіль з'їжджаються до міста на воді, а влада тим часом вживає майже безпрецедентних заходів безпеки. Водночас мешканці самої Венеції по-різному реагують на весілля Клуні. Одні у заході, що побачать Тарантіно, інші невдоволені, що місто перетворилося на бджолини вулик. Один з найвідоміших холостяків у світі. Не думав, що він таки колись одружиться. Але якщо він прийняв таке рішення, хіба є краще місто для весілля, ніж Венеція? Місто перетворилося на безлад. Тут повсюди камери, я не можу робити свою роботу. Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.